Дуже важливим є фактором те, що дійсно зараз цей гуманітарний груз відправляється з Західної України, саме з Західної на Схід. В цій акції приймали активну участь представники всіх національностей, які компактно проживають не одне століття на території Закарпаття. Це українці, русини, угорці, румуни, також росіяни. Маю надію, що найближчим часом в Україні буде мир і вся Україна зможе жити так толерантно на території всієї держави, як проживає Закарпаття.